Та я собі купив уже, мам, не треба. Що? Я купив уже. Купив, синок. А я брала. А де ти була? Я олію, тобі в магазині була. Сидю на лавочці за цю тютюніну. Кажу, ви не бачили, Самвелка не пробігав. Каже, минут 10. Я тут коло неї посиділа, дихнула. Один парень проходив, колись ми сюди ходили, квартиру дивиться, він вибував ковер. Видно, з вашого дому. Привіт, привіт, здоровиться. Кажу, да. Ну що, не приїхав ще Самвелка? Кажу, ще ні, я ожидаю, кажу, сьогодні. А сьогодні побачив. А... Як не приїхав? Ну, як ти ще не приїхав, розумієш? А тоді питає, а, навірно, ти вже був, ми пішли свято, чи ні? Ми утром ходили, в воскресіння. Навірно, ні. Ну і слухай, так. Да. А тоді побачу, каже, це американське, красиве око. Кажу, так. Да. Сьогодні воділа. От поясок, що свята приносила. 80 рублів, хороший. У мене є два пояса. Ті ж платічка, що ти купив. До оранжево-оранжевий поясок, а до того красиво, що мені подобається, біленький. А это так вот буде, під кофточкою. А що тебе за браслети? Що за браслети носиш? А, вот два браслета, да. Это один давала Алекса, выслала. Вот это вот Алекса, да? Вот это ж Алекса с бриллиантом, да. Колечко одела сегодня. Это что, Эдикова переделала? А это вот ее сережки этой, Нелли. Нелі сережки і платя. А це кольори. В общем, Неля сказала, що браслет золотий. Да, я знаю. Да, а все остальне серебро позолоте. Ну вот, хороше, все красиво. Це не біжутерія. Спасибо. Ага, синок, що я хотіла сказати. Це щоб ти знала. Да, я знаю. Я а покажи браслет, бо як-то зблизі його не показав. Іди до мене, синок, іди на дві минутки, іди, дачки. Іди сюди. Мама помінялась. Давай, давай. Іди, я все покажу, пошли. А потім, що то скажу, то скажу. Ладно? Ви можете не знайти проби. Я думаю, за границю не проби ставлять, а фірма, букви. Яка фірма, поняв? Той італіанський браслет, вона сказала, що стоїв він 800, вроді одразу вообще 1000 з чим-то був, потім 800, вона купила за 480 чи за щось а, таке. За 400 доларів, так? Ну так, да, там чек десь був, да, він золотий. Де, покажи його, та ні, в мене чек бачу. Десь там. Тряпка. Я, синок, не викидаю ні чека, нічого. У мене віддільна коробочка, я все складаю. Ось це її серія оділа. Ото персень із камушками, це набор. Точно такий камінь, це набор був. Серія з персень. А, це да, камінь да, чи да, циркон? Кетки, синок. На, просто і... я не показав браслет зблизі, да, отак от він виглядить. Подивися, у Віри у тебе був. Чого? Ще не прислали, ти мені показував. Я бачила, що цвіточками. Ну, а от це камінь цитрин називається. Не от це, а в кольце, я не знаю. Так і це такий. Це такий самий. Цитрин, значить, цитрин да, какой-то да. Он там. Я зараз покажу тобі, синок. Раніше він щось значив там. Всі... Ну, символ то ли цитрин, денег, да? То ли що. А, він не тут. Зараз пок... А от це що? Диви, яке красиве. Тоже воно не. Це от другой какой-то камінь, я забыл. Зараз тобі цитрин покажу, він уже в мене бачиш, де? Там що-то, ну, як камушки. Я сині вот куда вожу. Я просто синок, не показав зблизі. На, Ля, синок, дивись. Мені от ці нравляться сережки, вони такі. Не нравляться, а мені нравляться. Нравляться. І ці нравляться, і ці, що на мені легенькі, хороші. Ой, ану, Самольчик, щас. Та зараз, мам, от ці надо, нажимай мене назад. Пальці, не к чорту, нажимай, во. О, дивись, де цитрин. Видишь, а, де? Да, от да. Це цитрин. Вон то, що ти дарив, що Коля дарив, все, що з того, Ізраїля прислали. Янтарь. От, посмотри, такий же камушок. От носи, в тебе все я є. Я носю, я боюся, я перший раз оділа. Синок, я перший раз оділа. Хвате, тобі вже на всю жизнь. Хвате, я нікого нічого не прошу. Хвате, ніколи не казала, висилайте. Якщо люди висилають, ну, я ж не свиня, мені треба поблагодарити. Ну, ну от і все. Хвате, є. Хвате, я і так буду одівати, коли ти будеш, або вдома, або куди підемо, таке місто, щоб я не одна була, я буду боятися. По балді дадуть, лічились і за от ці, по брякушку дадуть, і мене приб'ють, я не хочу помирати. Понімаєш? Красиво. Ти хочеш помирати, то бережи свою голову. От так, красиво, зайчик, очень все красиво. Все в мене є, ось твоє. Показували, що твоє? Показували, показували. Видиш, яке теж. Це розміри одинакові, от 17,5, це теж 17,5. І твоє, не 17, а 17,5. Куди сережки? От це красиво, не знаю, як їх одіти. Крутила, мутила. А платье сьогодні оділа по-чудному. Боже, чуть-чуть. Десь я засунула руку не сюди. Тут ось дивися. А вже не схотіла передіватися. Тут отакі, ось як вірьовки. Десь мені треба було в рукав туди засунути, а я не туди засунула. Воно тяне цей рукав, не пойму. Но вже не схотіла передіватися. Мені кажеться, без пояса лучше. Може і без пояса. Смотри, я попробую. Якось як підперезана. Та ну чу, ну не нравиться. Як колбаса. Ну чу, ліверна. Яка колбаса? Под якесь друге плаття, але не підв'язане. Воно сюди не свистить. Що, зараз, яке туге. О, все, синок, о.
Мне кажется, так лучше. Вот так лучше. Ну, я буду мне надеть. Так кажется, так. Мне так, если я сниму поясок, оно трошки длиннее, кажется, платье. Чуть-чуть для коленка, понимаешь? Ну, так же, дивися. Ну, дивись. Красиво. Ну, от дивись, я повертаюся. Де в мене гор? Що пишуть такі гадості на всіх. І на Юлю, і на тебе, і на Колю. Така гадость, я як слухала, я, чи я то попала, що листаю. От, подиви, ну де? Ну, ну ходь отак, на, наклоняй. Якщо я буду ставити палочку отак на уровні плеча, тоді силует виравнюється. А якщо я отак, звісно, ну не горб, а згинаюся. Мам, не носять і такі браслети, і золоті, і в кучі не носять. Хай поки жива, якщо по одному через день це буде довго, мені життя не вистачає. Понімаєш? Так я одразу подумала. Як він називається? Як ті гадалки, що гадають. Це мені дарила зрительниця. Так, це тобі дарили. Оце святака, це більший, каже. От, це теж якийсь камінь непростий. Це малахіт. Малахіт, да, малахіт. А це цитрон? Цитрин. Цитрин, цитрин. Угу. От. А вот это ярдар, сынок, Косю, с Турции высылала, через Израиля девочка, помнишь? Казала, бабушки еще ей, вот Израиля, это то. Да. Израиль, да. Да. Это Коля покупал. Почему? И вот так и мне Коле нравится тоже. И оно так подчеркнуто, видно, серебром. И очень красивый кулончик. Вот, смотри, какой симпатичный. Видишь, если я колечко одену, и вот это, глянь, как красиво. Обработано, да? Красиво оформлено. Угу. Є усе в мене, все є, сім'я багата, є тільки мені, якби я ж кажу, люди, які мене люблять, готові мені ножку прислати. Я б оце все подарила, може і родичам. Їх становиться, мама, все менше і менше, тих людей. Тих людей, так? Да? Ну, що да. Зробиш? Ну, в тебе ж все одно, я бачу, прибільшилось. Які тебе люблять. А, які я... люблять, а ну хай як хочуть. Я не буду зніматися, хай як хочуть. Ну, ти все. Пригласи мене, я піду, я ж не нав'язуюсь. Пригласиш, буду сніматися. А другий питає, де Тетяна Васильівна? Даже я нікому задавала вопрос. Каже, нема. А її, каже, як він сказав, на тебе пожди. Що це зніма, як він називається? Оператор? Угу. Оператор уїхав, Тетяна Васильівна, дома. І все, дома. Нехай як хочуть. Оце теж ж вони подарили. Ні, це не вони, Самойка. Це подарили, підожди. А мені ж ще одні серги подарили. Де вони? Не серги. Серги, Самойка. Сині, ти ж мені теж давав. Де вони? Це я кольцо купила. Синенькі, що я це давала. Господі, де ж вони ділися? Ой, блін. Глянь, тільки якийсь камушок. Ось вони, синок. Це ж теж не простий якийсь камушок. Який то хороший. Це все з позолотою, так? Да? Так я поняв. Да, да. От диви, блистить. Це камінь серебро красивий. З позолотою. Це да. Не сваровський камінь, ні, не сваровський. Ні, по-моєму. Ні. Ну, хороший камушок. Ти бачиш, не простий. Теж красиві серги. Я ж не доставала їх. От це, якби ти мені приміряв, ідуть мені чи ні? От це, синок, от це красивий теж. Вона три пари мені сережок, правильно? Так, мені... Майкл Курс, чи що от вона казала, що? Як-як? Та ну ти не знаєш такого. Камінь, да? Та не камінь, а як производитель, чи... ну хоч страшно. Може бути, у їх не ставлять ці печаті. От, Михаїл... Якби була лупа, можна роздивитися. Мішель Корс. Це як дизайнерські так, такі скидає вещи. Брилянтики. Я це перший раз оділа. Кольцо це. Мішель Корс. Перший раз. І то боюсь. Оглядаюся. Чесне слово. Йду оглядаю, синок. Поклади в кутку. Це такі, як сказати, як дизайнерські вещи. От дизайнера звісного. Угу. Може бути, може бути. Не може бути, а там написано. Ну, хороші, симпатичні. На вушках буде красиво блистіть. Темно-темно-синій. От смотри, це колечко. Сюди. Веди себе, мама, тільки нормально, розумієш? Да. Веди себе нормально. Я нормально буду. І, і буду. В тебе є, мама, все для того, щоб жити і радуватися. Да. В тебе є все. Все. Усе, здоров'я тільки да. Нема. Здоров'я. А здоров'я в тебе є. Усе. Та є, яке, а яке? Ти вже могла в гробу лежати. Чотири, ну уже так, давно могла те, що треба, ти вилічиш. Ну, спасибо, і все. Я тобі сто раз кажу, спасибо, от і все, низький це є здоров'я, а це є. Люди не доживають до такого возрасту. Не доживають. І з такими так, болячками. Тебе є все, щоб жити і радуватися. Да, да. Самелка, подожди, зайчик. А не злиться і біситься. Та я нічого не злюся. Коли погано да. Кажуть, от тоді мене не треба. Да. А що ти думаєш? А ти не злися, ти думаєш, нет, мало нет, ти є? Ні, я не злюсь. Та злися теж. На людей не злюсь, ні. А на кого? І на подруг, на якими ти спілкуєшся, я теж не злюсь. От і на моїх друзів не злюсь. І я ні на кого не от злюся, я сьогодні бісідувала, я все вияснила. От чого ти починаєш? Я тобі ніхто просто сказав, щоб ти це запомнила на всю життя. Всі замітили. Ніхто не замітив. Ніхто. Всі замітили. Я розмовляла. Я вірю чоловіку, який мені сказав. Що ти мені даєш? Я їх не одіну. Вони ж не просто.
хорошо одеваются. Самуэлка, вони ж тут, ой, блін, сліпа. Я хотіла, щоб ти мені поміряв оті, синок, що коло тебе, поміряй, пожалуйста. От камінь красивий нравиться, поклала, він отако переливається, блистить. Який? От этот, наподобі Коля мені дарив, Сваровський, наподобі, тільки там світліший. Ну це не Сваровський, це щось. Ну не Сваровський, ну похоже саме. А ці мені нравляться, ліяк одівається, раз, і мені нікого не треба просити, тільки так зажимаю там, щоб вони не спали, поняв? Коли розчесуюся, рішу. Це ж теж вона вислала. Неля, якщо нас бачить, спасибо, Нелічка, здоров'я тисячу раз. Тисячу раз. Я дуже хотіла б вас отак, я ж казала, тот раз, потрогати просто. Угу. Дуже далеко. Коли я там буду, ніколи. Чехія ближче, я не можу своїм здоров'ям поїхати. А Америка, це мені во сні не снилося. Так, не присниться. Во сні не снилося. Так, а як же його прокалювати, а тоді там застіжка. Щас попробую. Воно як зверху надівається, така застіжка, як зверху. Щас, синок, щас. Сейчас, подожди, Вірочку, надо застежка. Попасти. Хочу поміряти, як вони будуть. Я, в мене були такі циганські. Одівається, а сверху воно, як бачиш, як ложбінка. Да, і воно в ложбінку і нажимається. Ага, ось сюди, да? Да. Подивись, так. Як воно закривається сперва. Інтересно. Бачиш? Подожди, мені треба попасти. Тут же щось сліпа, що не... Ширяю. Ой, вроді 100 років назад не одівала серьги, тільки ж сняла. Ой, падло. Больно. Ну що, ти не можеш своїх ушах розібратися? Все, оділа. Самелка, оділа. Застігнулись? Да, хлопнуло, зараз побачиш сам, я до тебе повернуся. А дивись на руках спіра, в руках, як воно закривається. Воно зверху надавлюється. Отак, да? Ага, так. А тепер як його? Отак? О, я вже закрила. А відкрити як? Ну, назад. Оце тягнуть назад? Да, вверх. Вверх, да? О, получилося. Ну, я ж не брала їх вчора в руки, так подивилася і все. Я не пробувала нічого. Мені подобається, вони як циганські саме. Сахар держи в нормі. Ой. Як хочеш. Ну, і не нервничати нельзя. Нервничати нельзя. Да. Так не нервничай. Зараз на обід. Ось зараз я купила зайчик. Часника, цибулю красиво. Побольше, редиски, помідори. Якщо в тебе немає, тобі дам. Я не подивлюсь. Я там оставляла, по-моєму, тобі щось трошки. З бриллянтом Олексій. А ну, Самарка, я це не можу цією рукою. Зараза. Так, прилазь. Такий крупненький, тут мілкий. А ну? Ну, як крупненький. Не такий, що огромний. Ну, що? А ну, не знаю, я ну провір. Вроді застігнув. Подивись, зайка, ти зрієш лучше, як у мамки. Туди чи не туди я попала? Ні, звісно, не застігнув. Ні, бачиш? Ширяла. Так, а тут провір. Тут застігнула, да. Тут правильно? Да. Ну, видиш, получилось. Ой, ну. А ну, боком повернись. Ну, не знаю, ти любиш таке, як циганка. Та я люблю. Я все люблю. Я ж носила з молоду, я ж не сьогодні стала носити. Ну, в мене мало зовсім було, я не хочу сказати. Люди мені стільки повисилали. Було в мене, ну, не стільки. Ну, чого ти не, сережки не застегуєш в місті? Оці застегни в місті. От ці. Так ти одну більшу дав, по-моєму, одну меншу. Це Рексини. Це ці сережки, це, мабуть, що давала Коліна родителі. Так, це Алекси. Алексині з бриллянтом, а ті другий камінь, як він, цикорій чи це, якось так називається, да. От ці можна постійно з цим, Самелка, от, з цим. Це їхній подарок. Тоже нравиться всім, усім нравиться кулончик. Воно, розумієш, основання, всі сказали, основання серебро. А чи пропиляючи, чи воно золотом, Серебно. Покрито золотом. Можна ці, не кинути, ну поклади. А ні, взагалі-то я здоров'я не сніму, зараз піду на зеркало гляну, а ці оці, тому що синок здоров'я не буде. Ти в Германії покупав? Красива шкатулка, мені навіть, дуже така. Хорошо, Самара, дуже хорошо. Як волоси будуть не жити, мені хорошо. Це чоска хороша. Красиві. Мене Лі показали, які на мене ці серьги? Да. Показували? От зараз я це плаття сніму, друге одіну і розберемось, куди я попала. Мені сказала в аптек, я зараз лікарства собі брала, дівчинка, Ірочка, я познайомилась. Сказала, що отут якийсь рукав, треба в рукав попасти, я не туди, що мені отам десь. Що там таке, я не пойму. Десь... Мама, откуда я знаю? Я чорті, отут рука. Якщо ти в платі не розумієш, то я тим буду. А я не схотіла вже передівати. Що з думаю, тяне мене лівий рукав? От це ти мені одіниш, оці, синок, от ці. От це ж твоя пам'ять, ти що? Я нікому не даю.
Если уже буду при смерти, я потом скажу, вот это тому, в гроб мені не кладіть. Я Світі розказала, що якщо я помру раніше неї. У мене є буси прості, не от ті, що Танюха дарила. Гроб я... крестик одягають, а не буси. Можна і крестик, можна й буси, а чого буси? Я любила носити. Крестик, крестик можу буде держати у руках, там дають крестик. А чого не закривається? Закриється, чекай, чекай. От скільки. Сніми. Так що все, я от этот красивий. Це ти мені на Тетянин день дарив, помниш? Букет цвітів. Ну, на дешове, да. Ну, так хай дешове. Ось... Та що обов'язково той, Самвел? Це Марина подарила. Ну, красиве. 1 грам. Це Марінка подарила. Каже, Тетяна Васильівна, ви будете збирати отаке? Ви що смієтеся, що мене угробили? Я буду збирати ті. Та на що вони мені треба? То хто все то, що прислали сьогодні? Що ти привіз? Оня? Так, це що, це пояс? От. Все, дивися, мені це нравиться теж. Дивись, якщо отак одіть, Самвелочка. Диви, якесь плаття таке, от, смотри, красиве. Ти мені букет приніс, цвіток, Тетянин день, да? Ну так, а що, я люблю украшення. Я ж нікого нічого не прошу, ти купив, ну що, Коля купляв. Що в мене трошки було, що дарили люди. Лози. І буси, і янтар, янтарні воно буси. Воно не закривається. Жемчуга, зараз побачимо. Щось мішає, постой, не оці кольця високі. Щось не так. Подожди, сама, чи це треба вбрати? Сейчас. Не, наверное, вот это, ну стой, бусы вот эти. Вытяни бусы вот эти. Ага. Кольцо, наверное, ну. Вот. Да. А ну вот это покласти ж надо сюда. Сейчас, сейчас, сейчас. О, видишь, хорошо? Угу. Все нормально. Видишь, какая красивая. Красивая, да. Я туда только золото. Это и... Лола, да? Нет, это... Це... Не, не Лолита? Нет, это, по-моему, с... Перми, ой, господи, откуда? С Перми? Людмила? Не-не-не. А помнишь, с России откуда-то? О, подожди, який город, стой. Я сейчас Коломна, не? Не. Не. Это, по-моему, такое имя интересное. Ізольда. Она та, Ізольда. Она пару раз высылала. Вот да. Цветы тобі колись прислала на день рождения. Вот на сейчас, вот на день рождения цветы тобі принесли. Ты ще сказала, угадай, от кого. Илона. Илона, да. Откуда вот она? Вот это она. Она по-моему, из Твери. Из Твери, да. Да, вот же браслет и серьги. Да. Из Твери. Платок о той русской красивой. Это, по-моему, она прислала. Ну, если она, хай... а если не она, кто другий, хай не обижается, мы позабывали. Тоді дуже посилки багато йшли. Так что спасибо, извините, если мы когось неправильно назвали. Пробачте нам. Красива вещь. Красиво. Красива вещь, что там казать, красавец. Пока мама жива, хай, на гроб мені не треба, нічого. Хай дітки остануться, дітки, внучки остануться, хай носять і бабушку споминають. На що мені там треба? Щоб мене верх тормашками підняли і витащили оттуда. Зачем? Душу тривожить. От ці, от, да, от. Оце ж янтар саме, янтар. У мене такі буси вислали, вони янтар. Да. Да. А то хороші теж. У мене я зробила хороші застіжки в Тані вашій. Мастер-шеф точно такий був набор. Браслет, серги і буси. Тільки чуточку світлеє. Це мені жінка одна з Мелітополя, Оксана, подарила. Просто так. Я сиділа на остановці, вона коло мене прийде, то кури, то це саме. От, бачиш, це буси. І сережки, от є, синок. Це набор, це дорогий. Тоже. Не золото, не серебро, ну, дорогий. Ну, дорогий. Да, ну, дорого все равно. Я считаю, для мене 800 рублей. Это больше в моей пенсии. Что ты, полпенсии? Угу. Конечно, конечно, дорого. Надо цінити людський труд. Людина одірвала, каже, Таня, в мене є, хай буде тобі. Сяде мені, всі новості свої розказує, віддихає коло мене. Ну, ложа в мене, дівчинка. От і все. Багато мені понадарювало, пишу. Тут хтось висилав янтарні буси, вона так за, самолка, закручується там. Є таке бусеньки, дві штуки, розкручуєш і держиться. Хорошо, я сама можу їх застівати. По очереді все буду одівати, а що? Дві житті не жити вже, що стало? Жалко, що нога больна. Я теж б хотіла поїздити, подивитися. Ну, не можу. Я сама піднімаю, куди? Я піду в АТБ туди-сюди, поки на п'ятий етаж піднімлюся, синок. Поки молоденький будеш жити тут. А десь там докладиш, трошки купимо двох
щоб навіть до, якщо я не буду їздити, не в состоянии, щоб теж діти до мене приїхали в одній кімнаті, коли віддихнуть на місяць, і я тоді в мене отпаде охота туди їздити. Мені один раз тільки побачити батьківку, роздивитися, давно було і свахою зустрітися. А потім хай успокойся. Вони хай вони приїжджають. Не, в мене приглашають. Зі своїми поїздками. В мене приїжджають, синок, приглашаю. Ну, ти все. Ну, так а що? Приїдуть там? Самі. Ну, приїду, ну, один раз я поїду. Угомонись. Самуелка, угомонись. Ну, я хочу поїхати побачити. Хлопець зробив ремонт. Ну, так зробив, побачиш. Я вже забула, це їхній город, це було давно. Нічого страшного. Ну, Самуел, ну як це не? Не мукай. Я ж теж мамка. Да. Тоже ж хочеться. Перехочеться. Много тобі хочеться мене сразу. Мене зустріне. Сам. А може, знаєш що? Я вже думала. Дай Бог нам повезе. Зараз квартири як подешевіли. Дай Бог нам повезе. Якщо що, ремонт квартири, пригласить дядька, він приїде. Все одно він гроші должен. Якщо ти будеш додавати на квартиру, значить це саме. Він тобі должен буде віддавати. Потихоньку, стільки там треба, але він не буде драти три шкури. Не буде. Ні, я знаю його. У них дешевше. І все, хай ремонтує, сам приїде. А коли з сім'єю, пожалуйста, ми такі, що і на полу будемо спати, розумієш? Ми прості люди. Ми мам, я розберусь. Ми не, ну, чи Едіка визивають з Росії робити ремонт? Ну так і що, він приїде, побачить, поможе, він хорошо робить. А так як тобі сказали, скажи, будуть люди сміятися, тебе розчитують, вважають лоха. Ето то 7 тисяч треба за ці, за плінтуса. Кому скажи, сміються люди. На що вони кажуть, чохнуті, що тих плінтусів? Отак, я думаю, той і той дві, що діло, все. Все закриває? Да. Да. Я тобою любувалась. Вот коты, які мені Іра подарила. Мені було тяжело, зато ти спав коло мене як король. Вот эти коты. Тебе, Юля? А це нікого немає. А що за тапочки ти сюди? Чи ти повиставив? Це той раз. А. Вот этот кот мені дуже подобається. Тяжелий такий. Не знаю. Котів ще не витаскував. Оце ж вони. О, а чого ж ти не кажеш? Чи должен казати? Чи в Юлі пару котів ну, моїх? Ну, я ж можна побачити, сынок. По почті прийдуть. Ну, подожди, Тома, зайчик. Це набор таких котів. Я ж тебе ніколи не обіжала, боже мой. І такий дерев'яний кот. Я бачила, в коробку ви складували. Де кот мій? О, все закрили. От дерев'яний кот іще є. Що, тобі нема куди коробочку? Бо нема, вообще, куди вона тут була. Ну, сынок, знаєш, якби ще якась отут кот. Полочка була на ключиків. Ой, це лежить, це на кухню. Це для яйця. Это для яйца. Яйцо ставится? Да? Да. Как яйцо? Что, кушать? Да. Ну так и на кухне. Потом писал. Вот такой кот. Ну так вон одно, что ж ты одно яйцо. Туда того кота, там такие. Вот тут, да? Сейчас. Потом вот такие два деревянных кота. Такие высовываются. Жалко, что у тебя тут полок нельзя сделать. Ой, так было они... красиво, Самелка. И никуда не отдавал. Хай тебе память будет от Ирочки Тони. Дай ей Бог здоровья. Бедненька такая, полненькая. Ой, боже мой. И вот эти коты классные. Хорошая, смеется. Мне она понравилась в душе. Смеется. Хорошая такая девочка. Ой, три штуки в корзинке. Да, и вот такой, смотрите, куда сейчас, Сашик, прилепить? Ой, красивый. Ой, красивый. Куда ж зайка поставить, боже мой, а? Нема куда. Да, зайка. Еще есть? Да, по-моему, еще что-то есть. Ну, если у меня же все, у меня больше не надо. А, есть. Квартира, вот эти старенькие еще коты. У меня кота не будет, где я буду хоть временно там жить, недолго. Так поставим там, там никто трогать не будет, сынок. Хай стоять у коробочки. Не надо наваливать, зайчик, куда ты будешь наваливать? Тут уже все хорошо. Коробка здесь, давай, сложи, скотчем сделай, и все. Иди куда. Это тобі давали. Дуже красивые коты. Ой-ой-ой. Полив орхидеи. Ой, Ирочка. Яка вона умничка, стільки вона собирала. Кошмар. Як начала витягувати коробку, я ще с ума не зійшла. Хай Бог милує. Я кажу, як начала собирати. Давно я собираю. Думаю, молодець, що ти собираєш. А ну, ти що тут? От, продвинуться можеш, о, трошки продвинула тебе, а цих сюди троєчку, так, корзиночки, корзиночку, тето ще теж красавці, жених і невеста, сіточка, бачиш, які красиві? Бачу. Куди ж їх покласти, зайка? Ой, господі.